Разом ми сила, разом ми мужність і безмежна гордість бути українцями. З вірою в серці це буде наша спільна перемога. Перемога вільної нації. Народжені в Україні, заряджені перемагати. І, будь ласка, як ви почуваєтеся напередодні матчу завтра? Всім доброго дня. По-перше, я хотів би подякувати Шотландську федерацію футболу, всю збірну Шотландії, тренерський штаб разом з гравцями за всю підтримку, за всю допомогу, яку вони всі надали українським людям, українському народу. Я розмовляв з декількома гравцями збірної Шотландії, тому дуже дякую за їх підтримку. По-друге, про настрій хочу сказати, що настрій бойовий. Кожен з гравців розуміє ситуацію на сьогоднішній день, яка зараз відбувається в нашій країні. Тому хочу запевнити всіх, що завтра кожен з гравців буде віддавати себе не на 100%, а на всі 200%. Завтра перед матчем будуть видавати листівки з фонетичними словами українського гімн до болівальників в Шотландії, щоб вони спільно співали з нашими. Як сприймаєте таку ініціативу? Сприймаю її дуже добре, тому що, як я вже сказав та подякував всю Шотландію за підтримку та допомогу Україні, я сприймаю цю ідею дуже добре, тому що ми повинні бути разом в цій ситуації, ми повинні перемогти агресію, російську агресію та зупинити цю війну. Question for Alexander Zinchenko. Can you take us back to February the 24th and your emotions and everything you've felt and everything you've experienced since then, please? I think, you know, I've been heard this question a lot of times already during these months, and I think you can ask any of Ukrainian and the answer will be the same. It's impossible to describe these feelings until you are not in this position. The things which is happening now in our country, it's not acceptable. It's something which I cannot even describe. So that's why we need to stop this aggression altogether, and we need to win, because Ukraine is the country of freedom. Ukraine is never gonna give up. So, but the thing is, which I would like to say as well, that a lot of countries maybe don't understand that today is Ukraine, but tomorrow can be you. So that's why we need to be united, and you need to beat this Russian aggression altogether. Hi, Alexander. When the conflict started in February, коли бойові дії розпочалися в Україні, коли спалахнула війна, чи ви хотіли одразу поїхати в Україну, повернутися в Україну? Чи ви вважали, що ви можете залишатися в Манчестері і допомагати Україні там, де ви є? Відповідь. Я взагалі в житті тримав зброю кілька разів у руках. І, власне кажучи, якщо чесно сказати, I will be more useful for Ukraine я буду більше корисний Україні, залишаючись тут в Англії, допомагаючи з надсилом допомоги, допомагаючи з якимись гуманітарними речами, ведучи свій інстаграм в соціальних мережах, даючи інтерв'ю. Моя місія – показати цілому світові правду, щоб світ мусив знати всю правду про те, що відбувається в Україні. І в цьому я співзвучний з тим, що сказав легендарний український гравець Андрій Шевченко. So this, I feel that my mission, like, I would say, I 100% agree with Andrei Shevchenko, which is said exactly the same. Дякую за цю можливість. Ви знаєте, в такій ситуації навіть важко запитувати, якби такі звичайні для всіх речі, там, про підготовку збірної, про оцінку суперника. Наскільки цей матч якимось таким особливим, в принципі, для всієї країни і для збірної. От, розкажіть про ваш стан і про значення цього матчу для вас особисто, для всієї збірної. І якщо можна, то от, ми всі пам'ятаємо, як минулого року на цьому ж стадіоні Україна перемогла Швецію, подарувала всій Україні свято, ви забили в тому числі один з голів на цьому стадіоні. Можемо повторити це ж свято завтра? Дякую. У кожного з українців є головна мрія.
це зупинити війну. Кожен... Я розмовляв дуже багато з різними людьми, з різних країн. Я розмовляв з маленькими дітьми, українцями. Вони нічого не розуміють. Але вони кажуть одне. Що я мрію про те, щоб війна закінчилась. Але якщо кажуть про футбол, то у нас теж є мрія. У нас є своя мрія. Мрія поїхати на чемпіонат світу. Та подарувати ці емоції українцям. В цей непростий час. Тому що вони цього заслуговують. Дякую. Олександр, we know there are people in Ukraine who will be trying to watch tomorrow. How much will it mean to you and the squad that people back home will be... Yeah, obviously, not many people. I hope there will be still a lot of people, but we totally understand the situation that maybe there is no opportunity for a lot of Ukrainian people to come and watch the game tomorrow. But I'm pretty sure that all Ukraine who has this opportunity is going to watch us, and we're going to feel this support. That's 100%. So, and like I said already many times, to be fair, you know, we can speak a lot, but we need to do on the pitch. So that's what we're gonna try to do tomorrow. We're gonna try to make them happy and proud. Okay, in time, Oleg, in time when you will translate, we just let Alexander go to the dressing room, yes? Yeah. Because he had to prepare. Thank you so much for the questions, Alexander. And дякую. Thank you, Alexander. Дякую. Привіт, Олександр. Щойно бачили, як один з ваших гравців був настільки емоційний, що видно, що він проходить через надзвичайно важкий час. Як, наскільки складно вам, як тренеру, було підготувати і мотивувати вашу команду за умов тієї ситуації, яка відбувається зараз в Україні? Дуже складно було. Хлопці думають про свої родини, як там вдома, рідні, там мати, тату, брати, сестри. То що приходилось десь якось шуткувати, говорити їм, що для нас своя війна, це на футбольному полі. Ну, це було дуже важко. Ну, хлопці молодці, вони слухали, вони готувалися, так що... Ми підходимо до гри в гарному настрої, скажімо так. Доброго вечора. Знаєте, прес-конференція, коли навіть важко підбирати запитання. Олександр Васильович, ви зіграли дуже багато матчів як тренер. Чи завтрашній цей матч – це найважливіше, що у вас було за кар'єру, за життя? І які слова ви будете говорити своїм гравцям перед матчем? Чи ви вже знаєте, що це буде? Ну так, на цьому рівні це так. Це найважливіше буде матч на даному етапі моєго життя. А що я буду говорити? Ну це внутрішня, скажімо так, кухня. Це в роздягальні, це святе. То, що я буду їм говорити, це не потрібно нікому знати. Не ображайтеся. Добрий вечір, Дмитро Шпірко, телеканал «Футбол», проект «Головна команда». Олександр Васильович, ну я спробую в цей час таке футбольне питання все ж таки поставити напередодні футбольного, власне, матчу. Я знаю, що ви дуже ретельно вивчили національну збірну Шотландію, про це неодноразово говорили гравці вашої команди. Було відомо, що Кіран Тірні не зіграє у Шотландії у цьому матчі з Україною. Сьогодні стало відомо про те, що Натан Патерсон, основний правий латераль команди, не візьме участі в цьому поєдинку. Наскільки ці футболісти є ключовими, на вашу думку, для суперника, і наскільки це може полегшити завдання нашій збірній пройти далі до матчу з Уельсом? Дякую. У збірній Шотландії є кому замінити цих гравців. Також, як і у нас. Щоб не трапилося, це національна збірна, що Шотландія, що Україна, у нас є ким замінити гравців. Я думаю, що в них теж є.
ким цих замінити гравців. Там добра команда, там виконавці, добрі виконавці. Так що, я думаю, що це не вплине. Question was, Також у нас є інформація стосовно обрання найкращого гравця у складі збірної України. Це традиційно Лев Мачо. Лев Мачо, і сьогодні наші футболісти – це справжні леви, що також демонструють незламність нашого народу. Відтепер вся Європа може підтримати Україну та голосувати за Лева Мачо, адже підтримка України як ніколи важлива саме зараз. Кожен голос буде конвертовано в 1 гривню від спонсора, а також на сайті після голосування можна отримати інформацію, як підтримати Україну власними пожертвами в один із найбільших державних фондів «Юнайтед-24». Всі кошти були передані на відбудову України. Дивимося матч, вболіваємо та підтримуємо Україну разом з усією Європою. Як ви оцінюєте форму гравців, які виступають в українському чемпіонаті, які, на жаль, не мали багато шансу тренуватися і грати серйозні ігри в турнірах? Знаєте, ми грали тільки 3 матчі. У нас так вийшло, що ми всі грали тільки 3 матчі. Вони були товариські, не контрольні, а товариські. Тому як будуть виглядати гравці, подивимось завтра. Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, то поставте лайк і підпишіться на ProFootball Digital, аби футбол був завжди поруч із вами.